Вітаємо всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». Це програма «Про головне в деталях». І сьогодні ми будемо говорити про сучасну літературу і її вплив на формування свідомості українського суспільства. І цю програму ми присвячуємо ювілейному дню народження нашого відомого письменника Степана Процюка. Він, власне, поруч зі мною. Вітаємо вас. Ви прозаїк. Вітаю. Ви есеїст, автор понад 30 книг, лауреат низки літературних нагород, зокрема, володар відзнаки «Золотий письменник України», член українського ПЕН. Міжнародного ПЕН-клубу. Так. Василь Тулай, письменник, лауреат міської премії імені Івана Франка, це було у 2015 році, він поруч з вами, а також Роман Черковський, письменник, лауреат премії імені Івана Франка, 2008 рік. Товариство, вітаємо і вітаємо сьогодні вас гарним українським привітом. Слава Україні! Героям слава! Слава українському слову і слава нашому Процюку. Ваші оплески, дивіться, ми йому плескаємо. А всі, хто нас дивиться, пам'ятайте, як найкраще ви можете відсвяткувати свій день народження. Це прийти в ефір обласного телебачення «Галичина» і поговорити на надзвичайно важливі теми. Бо сьогодні ми не так будемо шановувати вас, пане Степане, хоча без цього ніяк, але все ж таки будемо говорити про важливість слова, яке в час війни також є нашою зброєю. І так, я думаю, що, власне, ми зараз і почнемо. Отож, сучасна література і її вплив на формування свідомості українського суспільства. Пане Степане, вас ми поки що не чіпаємо. Давайте поговоримо, як скажете, власне, про це від ваших колег. Пане Василю, почнемо з вас. Дякую. Сучасну українську літературу неможливо уявити без творчості Степана Процюка. Почавши свою літературну діяльність в 90-ті роки, з народженням нашої держави, Степан зробив надзвичайно багато в українському літературному процесі. Вся його творчість йде паралельно будові нашої держави на соціальному, образно-соціально-метафоричному рівні, якщо можна так сказати. Бо творення образів, творення героїв, які є такою субстанцією державотворення, вона допомагає нам простежити оцей, власне, шлях української людини з 90-х років аж до сьогоднішнього часу. Тому я вважаю, що творчість Степана Процюка абсолютно ідеально вкладається в українську культуру, українську літературу, і неможливо собі уявити нинішній день без його творчості. Пане Романе, я би десь трошки акцентував більше увагу на тому, що я бачу перед собою трьох сучасних письменників, відомих, розумних, хороших людей, котрі знають собі ціну, котрі знають, що вони пишуть, про що вони пишуть, що вони хочуть донести до свого читача. І я собі так думаю, що професія письменника, вона все ж таки творча. Як мені здається, більше творча, ніж літературна там і так далі. І в кожній творчій професії існують якісь певні конкуренції. От я би хотів зараз зрозуміти, чи існуючи поміж вас якісь певні конкуренції, чи все ж таки це слово абсолютно недоречно у товаристві таких поважних людей, котрих я бачу зараз перед собою? Ну, загалом літературна конкуренція, звичайно, має місце, але в не нашому цьому колі, так? Тому що ми є друзями, і якщо і десь спілкуємося, то тільки допомагаючи один одному, промовляючи певні якісь свої певні плани, ось і допомагаємо, так, а не конкуруємо. Тим паче, коли мова йде про наш час, не забуваємо, в який час ми живемо, так, то це дуже важливо якраз об'єднатися і забути трошки про конкуренцію, про різні такі творчі моменти, так, а більше працювати на свою державу. Коли я говорю з вами про конкуренцію, то питання до пана Степана з нагоди його дня народження. Напевне, тут вам спрощу це питання. От заздрість. Чи існує якась заздрість від колег? Якась певна така, надіюся, добра, тепла, щира заздрість. Коли він каже, от Степан молодець, от пішов з університету, повністю змінив своє життя, але впевнено вибрав час і місце, і зараз в якійсь мірі пожинає плоди. Я би навіть сказав, що підводити підсумки вашої творчої діяльності ще абсолютно зарано. Ви тільки стартанули, як на мене. І я хотів би зараз почути з перших уст от від вас, власне, наскільки ви зараз відчуваєте те, що у вас от пішло, от ви відчули зв'язок із своїм читачем, от через її соціальні мережі, через ведення якогось певного ютуб-каналу, який допомагає вам формувати власне образ того читача, який кожен день поруч з вами, який задає вам запитання, який вас контролює, який вас стимулює.
Ось розкажіть, будь ласка, як ви зараз відчуваєте себе у такий період часу, коли і ювілей, і хороші слова від ваших колег? Дякую, Любомир. Ну, дякую всім телеглядачам, хто цікавиться моєю творчістю. Для мене ювілей – це відносне поняття, але так складається в людському житті, що цьому надають, бо то справді якась певна, якби віха в житті, рокова, віха в житті певних якихось років і так далі, і це рахується. От, але з другого боку, все це відносно. Все це відносно. Мені здається, що людина доти творчо продуктивна, доки вона хоче щось змінювати, хоче щось знати, хоче щось створити, хоче жити. Були письменники, які у 80 років писали ще прекрасні речі. Були письменники, які у 30 казали, що вони вже виснажені, що вони талановиті. Хоч вони були талановиті, і тільки про талановитих йдеться. Так, останніх кілька років я безпосередньо займаюся тільки письменництвом, але я це хотів ціле життя. Я хотів це ціле життя і не дуже приховував від когось це. Не те, що я там щось там міг не любити, якусь педагогічну роботу, чи що, хоч там є своя специфіка, навіть не хочу зараз про це говорити. Те, що мене цікавило, нарешті я, що я знав, не те, що цікавило, а те, що я знав, що це є моє призначення, якесь певне покликання, щоб не говорити якихось високих слів, нарешті воно відбулося. І у мене справді тепер я знаю, чесно кажучи, попри всі інші речі, які за собою тягне, ну, те, що ти робиш крок нікуди якийсь і так далі, і невідомо, і немає ніяких гарантій, що ти, ну, не маєш ніякої зарплати державної і так далі, і так далі. Тепер я знаю, що означає мати справжній зв'язок з читачем, коло яких розширюється поволі. Може, я би хотів більше, але все-таки розширюється, і ці люди, які були різні ситуації, слухайте, вони є моя, ну, вони мені додають енергії, вони мені додають сили, додають мені сенсу життя. Може, багато хто з них, ті, що близькі мені за якимось світосприйняттям, може, вони перехвалюють мої твори, може, вони, от мої книжки, може, вони таке на них справляють враження і так далі. Це можна читати у соціальних мережах, оці мої, як кажуть, фанати чи шанувальники. Я знаю, що це тільки частина, от якась, тому що, якщо зараз говоримо за мене, це стосується всіх письменників, які багато працюють. Як зараз говоримо за мене, то є частина, яка так більш прохолодно ставиться до того, що я роблю, попри те, віддаючи належне. Це найбільша частина. Віддаючи належне тому, щось більше подобається, щось менше, бо мої шанувальники такі щирі, то вони готові битися за ці книги, от, щоб захищати їх. Є таких, ну, їх трохи вже є певна кількість. От, це дійсно так. Але є люди, яким не близька, скажімо так, моя творчість. Я стикався наразі, і в тому числі, і в нашому невеликому місці. Ясно, що я стикався з певними проявами. Ну, не знаю, напевно, чи це якась, скажімо так, творча неприязнь, заздрощі, ще щось, нерозуміння того, тому що мені здається, що заздрощі, Любомири, виникають від нерозуміння, що насправді ця людина робить кожен день. Якби мої заздрісники, які у мене, звичайно, є, як і у кожного письменника, я не кажу, що вони погані, чи що, ну, вони є, вони не бачать другого, вони не знають, як я живу кожен день. Вони не бажають цього робити. Вони не бажають знати, крім того, вони не знають, як я живу кожен день, що я роблю, які я прикладаю зусилля для цього, в чому присвячений мій день, що я не сижу і не 2-3 рази на тиждень у якихось кімнатках не розпиваю, не п'ю там 150-200 грам порожніх розмовах, даруйте, які нічого не пам'ятається потім, нікому не потрібні порожнє проведення часу, таке мені. Які я ніколи цього не розумів. Ні, можна випивати у кімнатках. Я не за кімнатки випивання, за те, що говориться. Марнування часу. А то коли марнування часу, я знаю, про що я говорю. Ви сьогодні, як приклад для всіх наших глядачів, я подивіться, Степан Процюк має сьогодні 60 років, це його ювілей, і він замість того, щоб шукати кімнатки, він прийшов на обласне телебачення Галичина. У нас тут величезна здорова кімната, яка, напевно, вміщує зараз всіх наших глядачів, котрі дивитися. Ви, до речі, маєте можливість привітати
згадати цього поважного чоловіка у соціальних мережах. І йому буде дуже приємно, тому що все ж таки, у першу чергу, письменник, людина творча – це людина, котра дарує вам не просто слова на папері, це емоції, які коштують дуже багато. Тобто, пан Степан, ви ж багато пожертвували заради того, щоб стати тим, ким ви є зараз. Я говорю, що, ще раз думаю, мене підтримують ваші колеги, що ви тільки починаєте стартувати, видавати максимум того, що ви до того часу пробували робити, потім смакували, а тепер отримуєте від того задоволення, і від того задоволення з'являються нові твори. От давайте поговоримо про новий твор, який називають, нова книга, який називається «Пан». От кому вона присвячена, коли її слід очікувати, ця інформація буде цікава не тільки для мене, але й для тих, хто відстежує вашу твор. Дякую. Ну, взагалі, я всіх телеглядачів запрошую прочитати цей роман. Я думаю, що всі знають, що недавно у Києві, в центрі Києва, в центральній частині Києва, вулицю Пушкінську перейменували на вулицю Євгена Чекаленка. Євгена Чекаленка, нашого землевласника, нашого грошодавця, нашого українотворця, як я його називаю, якому належить фраза, яку більшість з нас чули, легко любити Україну до глибини душі, ви полюбіть її до глибини власної кишені. От є дуже багато і зараз людей, от хитруватих, які вважають, я стикаюся з таким, які, допустимо, не хочуть купувати книги, але вони хочуть проявляти враження, вони говорять якісь порожні речі, я слухаю. От, наприклад, чи ще там хтось. Ну, книги не хочуть купувати, нічого не, от нема розуміння, так далі, але якесь таке, знаєте, ніби запудрювання, от мізків, такі порожні бесіди, які абсолютно, я бачу наскрізь ці всі речі. Наскрізь, тільки людина починає говорити, я вже знаю, хто вона часто. От, у сенсі от таких речей, не в сенсі її характеру і так далі. От, і тут якраз Чекаленко поставив, але чого я про це? Тут я не тільки за себе. Чекаленко нам поставив діагноз українцям, нашому певному лицемірству, яке йде від бездержавності. Це не те, що ми погані такі, другі нації хороші. Ні. Це йде від нашої споконвічної бездержавності. Нам треба було виживати і в Австро-Угорській імперії, і в Російській імперії, і в всіх других імперіях треба було, там Румунія, всяка і так далі, і так далі. Нам треба було виживати. А коли виживати, треба кланятися. От, і навіть за Франца Йосифа, такого розхвалена Австро-Угорська імперія, справді по-своєму процвітало королівство Галіції і Володимирії. По-своєму. Там було багато нюансів. У моєму романі про Івана Франка про це багато сказано. Степане, переб'ю тебе на секунду, але дивіться. Ну, мене перебувають, я не винен. Цікава деталь. Так. Говориш про часи окупації бездержавності, так? А маємо зараз уже, здається, 33 роки своєї держави. І от щойно ти сказав, що тільки тепер вулиця Пушкіна перейменована нарешті Пушкінська. Чи Пушкінська на вулицю Чекаленка, так? Чи не затягнули ми із цим перейменуванням, із декомунізацією і таке інше? Чи справді ми мали українську Україну весь цей час? Чи багато є Чекаленків зараз на цей момент? Ми української України весь цей час практично не мали. Вона в кожного була своя. Кожного своя, але на загал було дуже багато міщанства, лицемірства, моя хата з краю, хитрощів, малоросійства, яке я називаю. Даруйте мені, телеглядачі, ми мусимо про це говорити все. Ми всі у одному човні, у нас триває війна, нам треба чесних розмов про нашу ментальність. От. Не тільки пафос нам обов'язково потрібний в час війни, але чесних розмов в наших книжках з нашими письменниками, читанням книжок наших кращих письменників. Схиляємося над цими книжками. Ми ще таке маємо, що ми не віримо, що ті, що живуть у нас, там, десь близько від нас, що вони можуть щось написати, що вони талановиті, нам треба підтвердження німця, підтвердження француза, ще там чогось. Ми не віримо, а коли підтвердження запізніло приходять. І таке буває. Нам не вкладається це все від нашого комплексу неповноцінності. Даруйте, все. Оце, що сказав Роман, на превеликий жаль, це правда. Україну і від початку 90-х здавалося, що Україною переймаються спочатку, попри те, що проголосували всі, але мали меркантильні інтереси переважно, думали, що буде рай через 2-3 місяці.
Якщо чесно, раю ніякого не було. Треба було починати тяжку роботу, коли розвалився Союз, щоб будувати свою Україну. Був вбитий В'ячеслав Чорновіл, якого не вибрали за першого президента. Не будемо зараз про це все, бо я вже розкручуюся. Дуже багато людей просто не вірили в ніяку Україну. Вони собі жили, от вони собі десь там заробляли і так далі. Вони були, от вони фізично були українцями, вони були абсолютно непричетні до того такого в'ялого, тяжкого будівництва України, яке все-таки відбувалося. Тому що народилося нове покоління, згодьтеся, не все так песимістично. І це нове покоління зараз воює. Воює наше проміжне покоління, таке якраз тоді воно воює, воно витримує на собі тягар війни з триклятим російським імперіалізмом. Я хотів би тебе доповнити, прошу, і, що всі ці проблеми, політична меркантильність, і ще багато інших, то, що хвороби росту українського державотворення, вони всі відображені в Степанових книгах. Починаючи від роману «Інфекція», читач, який стежить за Степановою творчістю, він побачить всю цю поступальність негативну, позитивну нашого росту українського державотворення. Що можна сказати про таку загальну піраміду українського видання українських книжок і підтримки державою письменників? Вона часто була нульова. Ця війна, це є в великому сенсі на Сході, тому що там українства, як такого, політики української не було. Це була якась, ну, навіть не показова, не ілюстративна українськість. За незначними винятками. За незначними винятками, але ми беремо ту велику там основу, яка би мала бути. Українські патріоти окремі, що вони просто були... Так, саме там. Шановне товариство, мені так приємно спостерігати, як письменники дають собі раду без мене, без модератора цього телеканалу. Ми без вас не можемо дати раду, ми чекаємо насправді. Я насправді хотів би трошки все ж таки змістити акцент нашої розмови щодо тих творів, які останнім часом, ну скажімо, були резонансні. Я ще зараз закінчу за пан, Роман. Обов'язково, так, обов'язково, але я все ж таки, перед тим, як ви повернетесь до нього, хотів би акцентувати от на творах, які ви стали життєписами відомих українських письменників. Тобто це Іван Франко, Григор Тютюнник, Євген Чекаленко, і там є ще інший список, який ви зараз продовжите після того, коли скажете. От питання до вас, пане Василю, і до вас. Хотілося б чути вашу думку. Чому все ж таки їх треба рекомендувати прочитати? Чому вони рекомендовані до прочитання і в чому успіх цих творів? Пригадую за питання, дякую. Ну, я вже говорив, що неможливо уявити собі українську літературу сьогодення, сучасну українську літературу без творчості Степана Парцюка. Вона завжди була важливою, починаючи з 90-х років. Але я все-таки вважаю, що література про українських письменників, автобіографічна, до якої Степан вдався, починаючи із книжки «Троянди ритуального болю» Василя Стефаника, і потім пішла розмова про інших письменників, вони настільки вагомі, вони настільки панорамні і форматні, що читач, який мало обізнаний із культурою, соціальним життям тогочасним, 30-х, 50-х, а сам себе перебуваючи скажу, що Степан в своїй творчості вже зміг осягнути українське життя українського суспільства, починаючи з початку, якщо брати роман про Франка, це навіть кінець 18-19 століття, і ця форматність, ця надзвичайно чітка і тонка деталювання суспільного, політичного, культурного життя часу цих наших відомих письменників, вона дає змогу українському читачеві, просто українському громадянину, побачити всю складність, поступовість, трагічність, драматичність як життя наших великих письменників, так і становлення українства як такого. Тому що не є секретом, що просвітницька робота в Галичині, вона почалася з Руської Трійці, якісь інші особи. Але це був такий важкий і складний час, що ми часто навіть цього не знаємо і не уявляємо. І щоб це зрозуміти, яку велику працю Степан вклав в написання своїх творів, я вважаю взагалі титанічну, тому що ця праця вимагає чесного, великого
емоційного підходу, щоб читач, читаючи про Франка чи Стефаника, чи інших наших культурних діячів, міг відчути у той біль, наснагу, чим жили вони, наскільки це було важко і драматично часто їм творити власне українську культуру, щоб ми сьогодні могли, оглядаючись назад, відчути цю основу, оцю, до якої ми можемо спертися, відштовхнутися і працювати далі. Пане Романе, чим легко читати про цю каву? Скажіть, от на вашу думку, чи навпаки складно? І легко, і складно водночас, я думаю, так? Але однозначно, що читати про цю каву треба все-таки людям дещо підготовленим, так, до читання, котрі все-таки хоча б трохи орієнтуються в українській культурі. Бо з тим, до речі, у нас є певні проблеми. Чи багато знають українці своєї, насправді, культури, історії. Думаю, що є певні прогалини. І якраз Степан своєю творчістю і YouTube-каналом, і своїми художніми творами намагається зацікавити, відповідно, читача, який, можливо, не чув, не знав, чи не все знав про українських митців. І через, відповідно, свою таку працю, так, через передачі YouTube-каналу, через свої художні твори, він таким чином намагається розширити коло і читачів своїх, і навпаки тих читачів, які би цікавилися загалом українською культурою. У своїх численних інтерв'ю Степан часто говорив, що він, обираючи прізвища письменників, про яких він хотів би написати, він обирав ті прізвища, психотип яких йому близький був. Так? Це, звичайно, ті автори, які писали складну літературу. Тому читати і тих авторів, про яких писав Степан у біографічних творах, теж непросто, насправді. Стефаника, скажімо. Не всім легко дається творчість Стефаника, але вона однозначно не залишає байдужим нікого. Так? І ці автори, вони піднімали у своїй творчості вічні теми. Тому вони залишаються актуальними і по сьогодні. От якщо згадувати Стефаника, у нього є твори про Першу світову війну, твори про боротьбу за українську державність. Це актуальні твори на сьогодні? Звичайно, що так. І сини, там, Марія чи інші можемо згадувати. Так? Вони близькі, я думаю, і сучасному читачеві. Або згадаємо класичний твір Стефаника «Камінний хрест» про українську еміграцію. Так? Актуальний твір на сьогодні. Звичайно, що так, коли мільйони українців залишилися без своїх домівок і змушені покидати рідний дім, їхати на чужину і так далі. Тому, відповідно, я думаю, що Степан робить велику роботу, бо і зацікавлює, знову ж таки, своєю творчістю, і водночас, прочитавши твір про того ж таки Стефаника чи Франка і так далі, я думаю, що люди прагнуть перечитати, власне, самих тих авторів, так, і ще раз собі оновити свої знання, свої емоції щодо творчості наших класиків, нашої класичної літератури. Або ще один приклад, коли читаємо «Перехресні стежки» Франка, так, то теж такі враження, що писав цей твір сучасник. Там теж маємо і тему не зовсім доброго розуміння українських селян тієї ситуації, які вони проживали, як ними легко було маніпулювати. Коли читаєш про міську десь господарку, теж бачимо, скільки піднімаються актуальних проблем, так, і про і корупцію, і таке інше. Так? Тобто ці твори є дуже актуальними. І, відповідно, їх потрібно читати, перечитувати і робити свої висновки. Пане Степане, знову звертаюся до вас, тому що ми бачимо, ваші колеги сказали, що це справа дуже жертовна. Так? Тобто пересічний чоловік, він бачить, що ви там, певне, пожертвували якимись своїми життєвими благами, скажімо так, для того, щоб стати тим, ким ви зараз стали. Але ж тут, мені здається, треба дивитися глибше, бо для того, щоб написати такі життєписи, потрібно перенестися емоційно у той ментальний дух тої людини, про котру ви пишете, або хоча б, як мінімум, у той період часу, коли відбувалися ті речі, це потребує надзвичайно багато якоїсь певної такої життєвої енергії.
я думаю, це важливо про це говорити для того, щоб той, хто буде читати цю книжку, зрозумів, що він тримає в руках не просто букви на папері, а емоції, недоспані ночі, якийсь певний аналіз, самоаналіз, для того, щоб книжку, яка побачить світ, могли оцінити гідно і ті, хто будуть читати, і ваші колеги, яких ми бачимо поруч, і не тільки, ну і зрештою, щоб вона знайшла свій достойний, своє достойне місце у інших, як то кажуть, серед інших творів, яких ми, якими ми захоплюємося у вашому авторстві. Тож, розкажіть, будь ласка, як це не просто, ну, і ви казали, що давайте це, може, припасуємо до Євгена Чекаленка, до останнього творця. По-перше, дивіться, щоб я не забув, бо дуже багато так. треба сказати. Перше, щодо жертовності, все, що я вибрав у своєму житті, я вибрав добровільно. Добровільно. Я хотів з маленького бути письменником. Розумієте, так буває. Так буває. Це той випадок, простий випадок тут. В цьому дуже немає нічого складного. Не було тяжких виборів складних. Від 2 роки я знав на пам'ять 40 імен і прізвищ письменників, коли не міг читати. І якось воно так заклалося. Я не знаю. Таке враження, що це воно заклалося у дитинстві і потім вибухнуло. Ну, може, трохи вже пізно, але вже тоді, коли я не міг нічим іншим займатися, крім письменства. Не міг нічого поєднувати. Вже все. Це мусило бути або пан, або пропав, двічі не вмирати, ну, хлопці до зброї. От. Це раз. Друге. Тут хлопці говорили, мої приятелі, друзі, про мій роман про Василя Стефаника «Троянди ритуального болю», бо це треба от роз'яснити, називається. Про роман Івана Франка «Руки і сльози», про роман про Григора Тютюнника, письменника «Місяць у місяцю». І зараз почали говорити про роман про землевласника, українотворця Євгена Чекаленка, який називається «Пан». «Пан» його називали, його близькі друзі. От. Роман «Пан» я буду у серпні оголошувати передоплату. Хто з вас хоче, стежте за мною в соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці. Підписуйтеся на мій YouTube-канал, друзі. Я закликаю вас. Я би хотів, щоб коло читачів моїх книг розширювалося. Думаю, що більшість з вас не пошкодує. Та інформація прозвучала з нагоди дня народження, не на правах реклами, а як подарунок від нашого телеканалу, від нашої програми саме для так, вас. Так, так. Це все справа добровільна. От, крім того, щодо енергетики, ну, це правда. Я можу, ну, здається, хіба що якісь крайньо налаштовано негативно до мене люди, яких з кожним роком стає все менше, я вам скажу чесно. Не більше, а менше. От. Чим раз менше я чую це. Чим раз більше якогось реалістичного вже ставлення до того, що зроблено і так далі. То енергетика відчувається. Можна як завгодно її оцінювати, комусь вона може подобатися чи ні. Без енергетики немає літератури. Коли в книжці немає енергетики, коли вона просто так написана, так може написати будь-який третьокласник, четвертокласник свій твір. Даруйте, де тоді, яка тоді різниця між письменником і шкільним твором? Тут є велика таємниця, велика загадка, яку не кожен, от ми, може, телеглядачі не дуже над цим задумувалися. Власне, література, чим література більш має цінність, тим крім якихось інших речей, майстерності письменника, його уміння описати так, щоб нам мороз пішов по шкірі, чи щоб ми сміялися, чи щоб ми реготали будь-що. Будь-яке життєві явище треба ще, щоб та була енергетика, коли слова пропасовані так, сотні тисяч слів, підібрані чи інші слова таким чином, таким способом, щоб вони, як писав Шевченко, щоб слово пламенем взяло, щоб людям серце розтопило. Отут вже, це вже письменницький талант, який або є, або його немає. Я знаю багато літераторів, які намагаються багато писати і так далі, і так далі. Розумієте, справжній письменницький талант не так часто є присутній. Можна щось собі розвинути і так далі. Талант він або є, або немає. А той талант, коли його не розвивати, так само може зачахнути. Це так все складно насправді. От. Його треба ще розвивати постійно.
треба ще, щоб були сприятливі умови для цього, і так далі, і так далі. І тільки тоді народжується той письменник, який може щось говорити до свого народу. Пане Василю, ви знали батька пана Степана. Можливо, це якраз він став тим стимулом, коли через декілька років проявився талант нашого сьогоднішнього ювіляра. Ну, я говорив взагалі про письменницький талант, а не про свій. А я мушу то все докупи скласти. І спробую поєднати дві біографії, які десь парадоксально, вони, звичайно, не поєднуються, але мають не то, що зони дотику, вони є рідними площинами. Василь Процюк в 1957 році, після закінчення інституту, приїжджає учителем в моє рідне село. Тут він знайомиться... Василь Процюк – це мій батько. Батько Степана. Так. Тут він знайомиться майбутній з людьми, ділиться з ними своїми ідеями. А треба сказати, що Василь Процюк на той час був членом ОУН. Ви розумієте, що хто це був на той час, 57-й рік, людина, яка після цих колосальних терористичних актів москалів проти нас, мав собі сміливість бути цим членом ОУН і носити наші українські ідеї в голові і ділитися з ними односельчанами. Ну, звісно, до чого це привело, догадатися неважко. Він був арештований біля мого родинного помістя, там метрів сотню, де він жив на квартирі. І ось в 58-му році його арештували. І 5 років відсидів мордовських таборах. Потім приїхав, вже женився і народився Степан Процюк, мій близький товариш і на нинішній час великий український письменник. І от поєднання цих двох біографій – батька і сина. Батько, звичайно, на самому початку життя зламали йому кар'єру, намагалися зламати його фізично і духовно. І уявіть собі, якщо б це москалям вдалося, чи стояв би зараз поруч Степан? Ні, не стояв би. Він не був би українським письменником. А батько, попри всі труднощі, які потім доводилося в житті долати, виховав Степана таким чином, що ми бачимо дуже дорогоцінну і цінну для України людину, особистість письменника тощо. Можна продовжувати багато красивих епітетів. Тому завдяки таланту цього чоловіка, Степанового батька, не що до батька, ми маємо прекрасного письменника. Це раз. З другого боку, ми бачимо на цьому прикладі, наскільки зламаних доль понівечених, великих так українських діячів, ми не дочекалися з цієї причини. Так. Тому що людина не металева, не стальна. Так. Ми не всі герої, ми ламаємося. Так. І сьогоднішнє війна тому є підтвердженням, на жаль. Проте, хоч незважаючи ні на що, ми ведемо свою боротьбу і без сумніву ми виграємо. Цьому немає ніяких заперечень. Тому я радий, що доля склалася саме таким чином. Я хочу ще продовжити, що письменники не народжуються просто так. Звичайно, не вся аудиторія знає, що бабця Степанова, вона знала безмежну кількість казок, пісень. Вона носила безмежну, слово не перебільшення. Тому оця Божа генетична це послідовність, по мамі, так, це яка, мамина мама, це вона мала літературний талант такий. Панує в наших родинах, вона дає свої сліди, вона дає впевненість в тому, що Україна ніколи не вмре, вона завжди буде мати прекрасних, талановитих людей, письменників, зокрема. Давайте зараз поговоримо про антисовковість у ваших творах. Ви розумієте, що скільки часу пройшло, ви згадали вашого батька, який був в таборах совітських, скільки там, 5 років він був, чи 5 більше? Років. 5 років. І тут маємо війну зараз так з москалями, і ми розуміємо, що ця антисовкова боротьба до кінця ще не завершена. І якраз, власне, пане Романе, якщо можете проаналізувати оцю сторінку творчості пана Степана, от наскільки вона актуальна до цього часу, і скільки ще потрібно писати творів, щоб люди спам'яталися і нарешті зрозуміли поставити все на свої місця. Що я маю на увазі? Твори «Пальці поміж піском», «Травам не можу помирати», «Інфекція», «Руйнування ляльки», «Десятий рядок» і ряд інших творів, які, власне, у цю категорію вкладаються, що я кажу. Степан чи не в кожному інтерв'ю, і от сьогодні теж завжди згадує про свого батька і згадує про те, що він був політичним в'язним. І зрозуміло, що ця тема йому дуже болить, і вона дуже важлива.
І тому не випадково, що ця тема відбита у багатьох його творах. Окрім біографічних романів, у Степана є великий цикл про, власне, важку нашу історію, про період перебування України під російською окупацією. Маємо романи про 50-ті роки, про 60-ті роки, про 70-ті роки. Крім того, темі совковості присвячений справді і твір «Інфекція», промовиста назва символічна, ця совковість перебування у підпливом, відповідно, Москви, вона як справжня хвороба, як інфекція запанувала у наших душах, і ми ніяк не можемо цю інфекцію перебороти і по сьогодні, як бачимо. Згадували ми про те, наскільки важко нам даються навіть, здається, таке банальне явище, як просто перейменування вулиць, щоб нарешті відчути себе вільними людьми у своїй рідній країні. По сьогодні ми не маємо ще назв нормальних двох обласних областей. Так? Маємо по сьогодні Кіровоградську область і Дніпропетровську область. І справді Степан у своїх творах і «Травне можна помирати», і «Десятий рядок», і «Пальці поміж піском» намагається говорити про ці всі травми, про ті покоління, які були так чи інакше замучені, перемелені, відповідно, цим жорстоким режимом, наскільки це впливало на різні покоління, наскільки страх, відповідно, відірвав важливу роль так само на людях, так? Як це було відбито у колективній свідомості, відповідно, нашого народу. Тому Степан цими творами теж, як бачимо, пам'ятники руйнує з допомогою якихось технічних засобів. Степан словом намагається теж достукатися до українців, щоб вони змагнули свою таку важку, непросту історію і нарешті очистилися від цього нашарування, від цієї інфекції і стали вільними людьми у своїй вільній державі. Пане Степане, ми зараз на телебаченні, я зараз от слухаю, що говорять ваші колеги, уважно слухаю вас, і я собі думаю, якщо би була можливість екранізувати якийсь твір, ну, принаймні, з тих, котрих ми згадували в процесі нашої розмови. От, коротко, який твір би ви хотіли побачити екранізованим на українському екрані? Ну, я думаю, що перш за все це роман про письменників, роман про Івана Франка, про який я вже, до речі, це говорив. І, власне, роман про Франка виник як ідея. Спочатку мій партнер цього проєкту, письменник і юрист Володимир Кравчук, з яким ми познайомилися ще у 20-му році, жив ідеєю фільму про Франка, крім своєї роботи. Він був такий же ж такий франколюб, як і я. Я вже не раз казав, що у мене є вдома портрет Франка, хоча не люблю портретів. І ми з ним так вийшло, що через мій YouTube-канал ми з ним ближче познайомилися. От. І почали говорити про цю ідею хоч би десятисерійного фільму про Франка, якщо б це був талановитий десятисерійний фільм, там, ну, восьмисерійний, десятисерійний, дванадцятисерійний фільм про життя Франка, як, на жаль, є фільми російські про їхніх письменників. Це б надзвичайно багато дало для української літератури, для української культури. Але кинулося, і не було роману про Івана Франка від початку його життя до кінця, якийсь був Петра Колесника про юність, радянський роман, то були есеїстика Горака, наукових досліджень багато. Розумієте, але сценарій хоче роману художнього. Художнього сценарію робиться з художніх романів, а не з наукових досліджень. І так. І так ми його вже маємо і будемо чекати на результат. І так ми його маємо. Я все-таки думаю, що цей серіал тільки буде найменша можливість, що він появиться. Що він запуститься і появиться, він буде. Тільки я не знаю, коли саме. За мотивами мого роману буде сценарій, буде писати інша людина, звичайно, бо я не сценарист, це зовсім інше, але що це, що принаймні це, я переконаний, що такий фільм появиться. Ви у день свого дня народження, кажуть, коли загадуєш бажання, воно обов'язково збувається. Загадайте хоча б з-поміж тих бажань, котрі ви загадаєте сьогодні, і це бажання для того, щоб у такій формі донести нашим українцям власне, оту українськість, яка є в окремо взятому для вас творі. Щоб пройшло мінімум часу, і ми могли обговорювати екранізацію. Крім того, я думаю, що
було би добре, я нічого не натякаю, комусь із драмтеатрів українських поставити п'єсу за мотивами мого роману про Василя Стефаника. Чи про Івана Франка. Далеко не треба ходити, ви знаєте. Це мої читачі мені весь час говорять, це не я вже. Я думаю, що Ростислав Держипільський, якщо за наш театр, він знає, що робити, і що з часом, якщо буду вважати за потрібне, то така вистава появиться, може бути хтось інший. Тут не йдеться про мої амбіції письменницькі. Я вже про це можу багато говорити. Ради Бога, Господи. Мені так дуже багато не треба, ні амбіцій, ні грошей. Це всі знають. Я трохи з іншого тіста. Але це, що ви кажете, щоб це були серіали, були вистави, воно би не гріло мене, знаєте, якесь чистолюбство і так далі. Зовсім інше. Це інша форма донесення інформації. Я по-своєму продовжую свого батька життя, тільки іншими образами. І інші є форми. Створений короткометражний фільм. Короткометражний фільм. Можна згадати. Я так дякую. Так, за мотивами роману «Травом не можна помирати», там Тарас Бенюк з Нового театру грав роль полковника Дурбачова. Так, такий на 5-7 хвилин короткометражний фільм, 70-ті називається, за мотивами роману «Травм не можна помирати», який принаймні зараз ви можете подивитися в Ютубі. Наберіть собі 70-ті, Степан Процюк, короткометражний фільм, друзі. Це буде цікаво. Це гарно, він створений талановито. Минула 42-га хвилина нашої активної розмови. Зараз вже мусимо якось трошки закруглятися, підходити до завершення, тому я хотів би вас зорієнтувати на те, щоб ваші відповіді були більш лаконічні. Так, так, так. От скажіть мені, будь ласка, наскільки ви відчуваєте, що вас цінують? Тобто не стосується не тільки вас як письменника і ваших товаришів, і наскільки ви відчуваєте підтримку навіть від тої самої держави, за яку ми, по суті, побиваємося, тому що ваші твори – це є підсилення українськості, відповідно, української держави. Якщо можете, дайте відповіді, але коротенько. Почнемо, давайте, з пана Романа. Мені здається, що держава мала би робити трошки більше для українських митців. Особливо тих, яких іспанських секторах, де українським митцям самотужки важко. Скажімо, допомагати із перекладами творів кращих українських митців на іноземні мови. Власне, презентувати таким чином ці книги за кордоном, бо сам митець разом навіть із видавцем робити це, очевидно, не може. Стан сучасної літератури, як ви враховуєте? Якщо брати 10-бальну шкалу, пане Василю, я вам трошки десь так допоможу, щоб конкретно і більш лаконічно відповісти. За 10-бальною шкалою, як ви думаєте, в контексті підтримки, цінування, поціновування українських письменників? Я думаю, що 6-7 – це максимальна кількість балів. Я не дуже бачу такої державної загальноукраїнської структури, яка мусить, це взагалі системна державна політика, мусить бути підтримки українських письменників, талановитих, відомих, маловідомих, початківців. Все це працює на фундамент нашої державності, нашої культури, нашої автентичності, взагалі нашого майбутнього. Бо поза письменством не може лишатися темних плям, які держава не бачить. В іншому випадку це закінчується сумно, трагічно, драматично, як зараз. Була б в Україні державна політика підтримки культурного поля, де можна не тільки письменників, а акторів, музикантів, загалом української культури, якщо б всі ці речі поважуватися з 90-х, зараз ви мали іншу ситуацію. Не було б війни, скажімо так. Напевно, що війни не було. Але починати треба з освіти завжди. Звичайно. І освіту включно. Звичайно. Пане Степане, де ви берете натхнення? Тому що це надзвичайно велика емоційна робота. Відкидаємо все, що є у вашому житті. Навіть десь і сім'я, напевно, десь на другий план відходить. Коли надходить та муза, так, то натхнення. Розкажіть, будь ласка, де ви черпаєте? Моя дружина взагалі-то вже уявляла собі, за кого вона виходила заміж, то так трапилося, що коли я з нею познайомився, вона мала папки такі невеличкі, де молодих письменників, тоді молодих, Лютгурт «Нова дегенерація» і так далі, їхні публікації, віршів збирали. Я з нею познайомився, і коли я побачив папку з Степаном Порцюком, це мене так вплинуло було тоді, я перший раз таку папку побачив, і це ж треба. От, вона, Люба, це справжня дружина письменника, яка дуже багато, от, яка без неї я би
ніколи не зміг скільки написати, от скільки написав. Така подруга по життю, це в цьому випадку, у моєму випадку так. Вона дуже велику роль відіграє. От. А натхнення, ну я часто хочу, ну так, якщо коротко, я мене можна у Франківську багато побачити, що я ходжу сам з рюкзаком через плечем чи ні. Мене багато, от я ну, набираюся, щоб не мати якоїсь ну, намагання якоїсь енергії і так далі, і так далі. Я намагаюся от робити різні такі, ну назвемо це медитації, такі, чи можна називати якісь молитви для себе і так далі, і так далі. Багато самозаглиблень, які додають, я цікавлюся, як це робити, які додають мені сили і так далі, і так далі. Ну і крім того, спілкування з людьми, які читають мої книги, я вже про це казав, це дуже важливий момент, їх стає чим раз більше, і воно мені додає сили, сенсу, що те, що я роблю, що воно потрібно людям. Ви є активним учасником літературних читань, які присвячені Івана Франку, Олесі Українки, Тараса Шевченка. Для чого ви це робите? На що воно вам потрібно? Ну, це не потрібно мені, може, це потрібно людям, які читають мої книги, які бачать, що я теж от в цьому беру участь. І я би хотів, щоб це були загальні такі масові читання. Я просто намагаюся один з тих, хто подає приклад. Як думаю, Віталію Перевізнику, чи ще там комусь, воно не то, що це потрібно особисто, це потрібно нашій культурі, нам всім. І буквально по 10 секунд кожен з вас нехай сьогодні скаже в контексті нашої сьогоднішньої розмови і людини, котра нас об'єднала, адже ще раз нагадую нашим глядачам, що маленький ювілей великої творчого життя нашого Степана Процюка. Сьогодні ми відзначаємо у нашій студії, беріть приклад саме так, творчим людям би потрібно відзначати. Що хотіли би сказати тим, хто цікавиться літературою, тим, хто цікавиться майбутнім нашої держави, як України з великої букви, в колі отих розумних людей, котрі сьогодні тут переді мною, яких я ще багато в різних сферах і галузях, без яких не буде нашої України після нашої перемоги, що би ми не робили. Тому що, власне, це є основа тої великої нації, про яку ми так мріємо, і про той великий достаток, котрий може бути тільки заради, власне, того фундаменту, який представляєте, от, зокрема, ви, які стоїте переді мною. Пане Номаль. Вивчаємо свою історію, читаємо свою літературу, плекаємо свою культуру, пишаємося нашою культурою, бо це, власне, наша перлина. Дуже гарно, що Степан Процюк живе в місті Івано-Франківськ. Класно, що ми маємо змогу з ним спілкуватись. Класно для наших мешканців, які можуть теж особисто з ним спілкуватися електронними засобами, просто зазвичайно на вулиці. Дуже класно, що цей чоловік пише багато якісних, визначальних для української культури творів. Ми вітаємо його з таким пригарним ювілеєм і бажаємо йому, щоб всі задуми творчі його збувались, і для цього у нього було і здоров'я, і бажання, і творча наснага. Пане Степан, ваші наступні романи, про що вони будуть? Про наше складне, часто трагічне, але прекрасне в своєму пориві до звільнення від пут російського імперіалізму українське життя. Ми вітаємо вас, пане Степане, з вашим ювілеєм. Це є 60 золотих років, які абсолютно не позначені на нас, тому що, я вам скажу, ми виглядаємо вже краще, ніж у 60 років виглядав ваш батько, ніж виглядала моя бабуся, тому що тоталітарний совітський режим він нищив людей. Так, це ми так, виглядаємо так. Трошки краще. Тому тримайтеся добре, будьте красивими у своїх творах, ми будемо за цим відстежувати. Ми вітаємо вас з днем народження, а всі, хто дивиться нашу програму, можете привітати особисто у соціальних мережах, у Фейсбуці. І пану Степану це буде дуже приємно, тому що це і є... І книги. Краще читати книги. А ще краще читайте книги для того, щоб чоловікові було приємно творити і надалі. Дякую вам за участь у нашій програмі. Це програма «Про головне в деталях». Я дякую, хто нас дивився. Дякую Збройним силам України. І очікуємо нашої перемоги, яка стане перемогою не тільки для України, а для всіх людей, котрі мріють і хочуть жити. Перемога України дуже важлива України. Для цілого світу демократичного, прогресивного. І це важливо, запам'ятайте собі це. Дякуємо, що дивилися Галичину.